Загиблий військовослужбовець Олександр Климов був учасником АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Провести в останню путь Олександра прийшов його однокласник Михайло Жила. Вчилися 7 років в 4-й школі, потім 1 рік в 27-й школі. Сашко такий був, він завжди гарно вчився. Ми з ним, ми взагалі був дружний клас. Якщо щось робити, ніхто нікого ніколи. Він такий в гурті був разом, завжди були разом. Мені щось не давало з геометрії, а він попереду мене сидів, а потім позаду мене сидів, то я частенько в нього геометрію списував. З Олександром Михайло бачився рік тому. У нього закінчився контракт, казав, що я думаю вже звільнятися. Потім повномасштабне вторгнення, звісно, він не звільнився, він воював. Він завжди був, в нього двоє хлопців, він завжди такий був, дійсно, справжній офіцер, справжній чоловік. Сашою ж навчалися в садочку разом, виховувалися. 12-й садочок, ми виросли разом, я кажу, завжди був усміхнений, завжди привітний, завжди гарний. Ви знаєте, я кажу, біля садочка ростуть, може, бачили тополі, такі вже великі, на жаль, старі, але ми разом їх садили. Востаннє Сніжана Косюк разом з Олександром бачилися на зустрічі випускників. Після садочка ми ще й навчалися в школі разом. Ми закінчили до 8-го класу, ми навчалися разом. Збиралися, були зустрічі випускників, у нас дружній дуже клас. Слава Богу, сьогодні прийшли дуже багато наших однокласників. Ті, що пам'ятають і пам'ятали його справжнім. І я думаю, що наш клас при наступних зустрічах буде завжди його пам'ятати і знати таким, як він є. Трирідний брат загиблого Сергій згадує дитинство з Олександром. Каже, постійно його носив на руках. Приходив на нас після свого обіду, приходив, щоб поправитися. Він такий пухленький був хлопчик, опітаний, так що він любив поїсти, погратися, поганяти. Він веселий був хлопець. Я з Богом спочиваю. Загинув Олександр 5 листопада у Херсонській області. Йому назавжди 47. Попрощатися із загиблим прийшла Вікторія, яка служила разом із Олександром. Він служив з моїм чоловіком. Мій чоловік теж помер вчора, похоронили. Вони були разом. Він був його командиром. Я служила в 128-й повару. Я кормила їх. Він завжди любив приходити їсти. Постійно ходив на кухню, брав булку, розрізав наполовину і багато сушенки туди клав. І сидів, і пив чай, і виходив. Постійно анекдоти різні розказував. Як хочу з ним щось поговорити, то він зразу на шутки все зводив. Він був дуже хорошою людиною. Замкнутою, але хорошою. Поховали Олександра Климова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.